Рада вітати вас, шановні телеглядачі, в ефірі телеканал «Балінформкомпанія». В студії з вами працюватиму я, Ольга Ігнатова. Маю поряд із собою цікавих гостей. Це народний депутат України Олексій Гончаренко та його колега, керівниця проєкту «Гончаренко-центр по всій Україні» Марія Донець. І зараз ми докладніше дізнаємось про те, як функціонуватиме та які послуги пропонує в Балті та громаді культурно-освітній центр, який сьогодні відкрився в Балті, що має назву «Гончаренко Центр Education and Culture» в місті Балта. Вітаю вас, панове, в Балті. Дуже раді вас бачити. Дуже приємно, що сьогодні відкрився цей центр. Це щось надзвичайне, неочікуване і дуже перспективне та корисне. Власне, розказуйте про ідею, як виникла. І, пане Олексію, мабуть, надаю слово вам, тому що ви завжди такий мотиватор, ініціатор таких проєктів, які приносять дуже багато користі людям. Дякую. Насправді, я дуже хочу, щоб Україна ставала кращою. Я дуже хочу, щоб Україна ставала багатшою, щоб Україна ставала зручнішою. І для цього ми маємо розвивати саме головне, що в нас є. Це наших людей. Це саме головне багатство нашої країни. І людський капітал – це те, що сьогодні вирішує, які країни в світі успішні, а які ні. І тому я насправді давно мріяв про проєкт, який відкриє двері і нові можливості для молодого покоління, і ось нарешті дійшло до його реалізації. До речі, він орієнтований не тільки на дітей, підлітків, молодь, але й на дорослих людей, на всіх тих, хто шукає для себе нові можливості. Я мрію про те, щоб діти з Балти, з Подільська, Миргорода, Жмєрінки мали можливість навчатись в Гарварді, Оксфорді. І сьогодні це є абсолютно можливо. Абсолютно можливо. Сьогоднішня глобалізація і онлайн-освіта дають такі можливості. Тільки є один момент – це англійська мова. Треба знати, володіти англійською мовою. І ми розуміємо з вами, що в великих містах, в Києві, в Одесі, можливостей набагато більше вивчити мову. В маленьких містах їх, на жаль, набагато менше. Тож ми хочемо і ми створили таку першу всеукраїнську мережу освітньо-культурних центрів, Гончаренко-центрів. Перші 10 міст запускаються в лютому. Балта вже запустилася. Я вітаю всіх балтян і запрошую до нашого центру. Ну, а більше про, знаєте, так конкретно про те, що які цікаві речі є в нашому центрі, напевно, може розповісти Марія, яка, до речі, зараз живе в Лондоні, але справжня українка-патріотка, яка хоче розвивати власну батьківщину і українців. Дякую. Так, насправді дуже хочу розвивати те, що у нас є. З мережею центрів взагалі у нас зараз 10 центрів по Україні відкривається, і нам дуже приємно, що саме центр у Балті став другим центром. Тобто, в перший день, фактично, коли запустився наш проект, ми відкрили цей центр. Ми вважаємо, що саме для невеликих міст проблема освіти є ще більш гострою, якості освіти, доступу до освітніх ресурсів, ніж у великих містах. Хоча і там у нас не все добре в Україні. А ми сфокусували нашу програму так, щоб дійсно люди будь-якого віку, по-перше, могли вивчити англійську мову. Тобто, будь ласка, якщо ви живете в Балті, в Подільську, в інших містах, до речі, ви можете подивитися у нас в соціальних мережах Гончаренко Центр Балта у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі, де вам зручно, і розклад занять, і в яких ще містах існує центр. Якщо ви тут живете, приходьте, будь ласка, вивчати англійську мову. А для підлітків у нас також є окрема англійська мова, підготовка для ЗНО і профорієнтація. Ми хочемо показати, які існують сучасні професії, як обирати те, що людині подобається і що її до душі, тому що зараз дуже багато, так як і казав Олексій, глобальних можливостей, але потрібно розуміти, як отримати доступ до цих можливостей. У Балтському центрі також буде багато культурних подій. Це і перегляд кіно, і вишивка бісером. Я вважаю, що кожна людина знайде щось собі до душі. Окрім того, що цікаво, ми в центрах не нав'язуємо людям ніяку освіту, і кожна людина може зайти у центр у робочі часи і запропонувати, що саме вона хоче вивчити, яка є потреба, можливо, у якомусь цікавому спікері, тобто людині, яку буде хотітися послухати, або у певному форматі подій, ви можете прийти, запропонувати, ми зробимо все, що від нас буде залежати. У нас в Балті дуже талановитий директор пані Ірина, вона вас обов'язково вислухає, зробить все, що від неї залежатиме, для того, щоб були саме вам цікаві матеріали, саме
там вам цікаві події у центрі. У нас буде фінансова грамотність у всіх центрах, така загальна велика програма. Ми вважаємо, що українці мають вміти розбиратися в тому, як працює економіка, як працюють гроші, як їх заробляти, знати елементарні знання про це. Ну і будь-яка програма, яка може бути вам цікава для вашого розвитку, я ж знову ж таки повторюю, ми будемо раді послухати вашу думку особисто в центрі, вулиця Вишнева, 13А, або через наші соціальні мережі Facebook, Instagram і Telegram. Розкажіть, скільки працюєте, власне, з Олексієм Гончаренком, тому що його ідеї втілюються в життя. Щороку ми бачимо щось нове, це об'єкти інфраструктури, це освітні проекти, дозвільні, проект «Вимова», в якому є у вас спільний досвід. Розкажіть нам, будь ласка, про вашу співпрацю, про результати, вимови, про перспективи, які покладаєте надії навіть на цей проект, адже він став більш ширшим, більш масштабним. І коли, куди плануєте, власне, крокувати далі? Так, ми працюємо вже більше 2 роки разом, і, власне, ми почали з освітньої ініціативи, яка називається «Вимова», але зараз я думаю, що вона буде чимось на кшталт «Гончаренко Центр Онлайн». Це ресурс для вчителів, зокрема англійської мови, але, в принципі, для вчителів також, де проводяться онлайн-вебінари, які можуть бути надзвичайно корисними. Тому, якщо ви вчитель, будь ласка, ви.мова, шукайте теж нас на Фейсбуці, дивіться, які у нас є вебінари, у нас є психологічна підтримка для вчителів. У нас є розмовний клуб англійської мови, де вчителі англійської мови можуть практикувати розмовну мову, тому що з цим є велика проблема навіть у вчителів. Зараз у нас є, взагалі за 2 роки існування проекту, через нас пройшло більше 120 вчителів. Ми також надаємо їм методологічну підтримку, тобто робимо для них цікаві сучасні уроки, які вони можуть проводити з дітками. А в цілому у нас було вже близько 40 подій, і онлайн, і офлайн, тобто особисто так. Також в Києві, в Одесі, в Донецькій області у нас є вчителі, і це надзвичайно цікаво дивитися, як вони обмінюються досвідом у своїх внутрішніх спільнотах теж. Ну, я думаю, що це дуже посилює українську освіту в цілому, враховуючи, що це 120 вчителів, але це більше 500 вчителів, які пройшли наші події в цілому, що дає нам близько 20-тисячну аудиторію учнів, на яких потенційно може повпливати це покращення роботи вчителя чи стану навіть. Пане Олексію, цього разу курс і для дорослих, і для дітей. Сьогодні, як ви вже зазначали, що діти з периферії, з маленького села, з маленького міста можуть навчатися онлайн, проходити гарвардські курси, усучаснювати свою англійську мову. Але чому саме діти? Як ви до цього прийшли? Чим мотивувалися? І взагалі, яка мета цього проєкту, от, власне, в такому масштабі? Ну, це логічне продовження мого, напевно, якогось життєвого шляху, тому що моє перше робоче місце в житті, це я викладав англійську мову в 10 класі для маленьких діточок. І це було насправді для мене дуже важливим і досвідом, і відчуттям, що ти робиш щось правильне. І взагалі, коли ти насправді вкладаєшся в освіту, в просвіту, це дуже важливо і це те, що має дати результат Україні. І ми обрали собі в якості логотипа людину, яка працює на гончарному крузі. І я, знаєте, думаю, що якраз це в наших і силах, і ми просто зобов'язані виліпити краще майбутнє для України. А для того, щоб це зробити, нам треба виліпити краще наступне покоління. Давайте вкладемося в це разом, і тоді буде краще та країна, в якій ми всі живемо, яку ми так любимо, і яку ми хочемо бачити краще. Ну, є на кого рівнятися, адже діти можуть теж спостерігати за вашим рівнем англійської, французької мови, як ви вільно виступаєте у Страсбурзі, в інших країнах вільно володієте англійською, французькою мовою. Тобто, все можливе. Ви Дякую. Яскравий приклад того, що треба крокувати, робити і підкорювати вершини світового масштабу. Дякую вам дуже. Ну, насправді, мова – це відчинені двері. Це справжня інтеграція, євроінтеграція. Якщо ми хочемо стати частиною цивілізованого світу, ми маємо з ним говорити однією мовою. Це і мова цінностей, але це і конкретна мова, англійська мова. І чим більше мов ти знаєш, тим більше разів ти людина, кажуть французи. Тому я всіх запрошую і впевнений, що цей проєкт має бути успішним, тому що в нас дуже багато талановитих людей, просто яким треба дати шанс.
ласка, пане Марійко, розкажіть, як плануєте оцінювати якість власне рівня англійської мови у діток? Чи будете проводити якісь підсумкові конкурси? Як взагалі буде проходити атестування? Як можна зрозуміти, що саме центр Гончаренко надає якісні знання в освітньому просторі? Так, і ще одне питання: чи надаватимуть сертифікати, які можливо будуть підтверджувати, що ось я записалась, я пройду і я можу із гордістю показати свій сертифікат, сказати, я Ольга Ігнатова і я випускниця Гончаренко-центру. До речі, це в майбутньому, і я вам розкажу в деталях, як все відбувалося протягом навчання. У нас є три типи курсів для діток від 7 до 10 років. Це не є курс, який, в якому ми можемо гарантувати, що дитина підніметься там, з нульового рівня до якогось певного рівня за стандартною системою оцінювання знань англійської мови. Але мета для діток, в моєму розумінні, з мого власного вчительського досвіду, щоб вони принаймні розуміли, що мова – це цікаво, це весело, щоб вони її не зненавиділи. З дітками ми працюємо у форматі ігор, і щоразу це нова група. Тобто навіть якщо ви не встигли прийти на перші уроки, у вас завжди буде шанс записати своїх діток і прийти подивитися, як ми з ними працюємо. Курс «Англійська мова ЗНО» – це наш другий тип курсу, і там, я думаю, очевидно, склав-не склав 200 або 190 – градація оцінювання якості. Є курс для дорослих, який ми створюємо у партнерстві з школою Green Country, яка є однією з найбільш якісних шкіл або курсів, да, англійської мови в Україні. Ми використовуємо їх матеріали, які є сертифікованими матеріалами, і вони працюють за цікавою новою методикою, яка називається «Перевернутий клас», коли вам будуть надаватися доступи до онлайн-матеріалів, за якими ви у форматі гри вдома можете підготуватись до уроку, а потім з вчителем пропрацювати розмовні навички. У процесі цього шестимісячного курсу, на який дорослий може записатися, він піднімає свій рівень з нульового, тобто можна прийти, навіть якщо ви жодного слова не розумієте англійською, до рівня А2, тобто рівня, коли ви вже розумієте базову розмову, можете замовити їжу в ресторані, і навіть якщо у вас був до того більший рівень, можете його самостійно піднімати і розвивати далі. У процесі курсу будуть тестування, і фінальне тестування також буде. Якщо ви проходите 70% курсу, тобто принаймні 70% занять ви відвідуєте, ви проходите фінальне тестування, отримуєте сертифікат. Оскільки ми не є сертифікованими курсами англійської мови, ми надаємо сертифікат від імені нашої громадської організації. Але це все одно круто, і там все одно буде обов'язково написано, що ви отримали такий рівень мови. Ну що ж, а зараз такий маленький експромт від Ольги Ігнатової. Thank you for coming and wish you all the best. And we're waiting for you at our studio many, many times during all the year. And waiting for you very good news. And we appreciate that you're doing for local people. And all the best to you. А тепер ваша черга. Your English is wonderful. Yeah. And I wish everybody in Balta speak this level of English language. And really, it sounds great, and you can be active member of our community, which we will form during our work. Yes, thank you so much for the invitation. Please come, and maybe you can join the pods or become a part of our speaking club. I highly doubt you will need, you know, courses for less leveled people, but please come and join and maybe initiate something English language speaking here as well. Дякую. Хочу зазначити, що я не спілкувалася англійською 10 років, але я майже все пам'ятаю. Тому хочу сказати вам, шановні глядачі, що ті знання, які ви отримаєте в Гончаренко-центрові, вони допоможуть вам і принесуть вам користь на все життя і відкриють всі двері світу. Дякую вам, успіхів. Дякую. І чекаємо знову.